Тим часом маємо включення телефоном з Наталією Солейко. Це кандидат від опозиції, округ 11. Пані Наталю, добрий вечір. Ви нас чуєте? Допечення. Ми знаємо, що у вас теж є проблеми, теж відключали у вас світло на ваших дільницях, і що ви перемагаєте екс-губернатора. Яка у вас там ситуація? Що у вас там за сутички були і конфлікти? Ви до нас просто не змогли доїхати, ми знаємо, да, але все одно хочемо хоча б трішки донести глядачам вашу ситуацію. Дякую дуже. У нас ситуація склалась так, що я перемогла в 11-му окрузі екс-губернатора Олександра Домбровського з різницею 931 голос. І це доведено протоколами з мокрими печатками, які ми отримали в перший день по завершенні голосування. У нас є багато екземплярів протоколів, ви знаєте систему. Ми їх декілька разів порівнювали і сходиться результат один в один. Ми не дозволили собі жодної фальсифікації, але на превеликий жаль, Олександр Домбровський не визнає цього результата, і вони чинять всі антизаконні дії, майже такі самі, які відбуваються в інших округах. Наприклад, 29 числа відключалося світло в будинку правобережної адміністрації міста Вінниці, де знаходиться окружна виборча комісія, працює. Спочатку на одну годину, потім ще протягом 12 годин не було світла. І це затримало передачу інформації в ЦВК на сервер. Але ж це не одне єдине. В ту саму ніч якісь сторонні особи, яких я одним словом можу назвати просто бойовиками, до речі, деякі з них не вінничани, стверджують окремі люди, які знають в обличчя, в яких інших областях вони проживають. Так от, сприяла міліція тому, що дуже багато таких бойовиків зайшло в кімнату, де працювала окружна комісія, вчинила бійку, кинула... Я хотіла вас запитати, чи ви взагалі зверталися до правоохоронних органів? Міліція спостерігала за цим всім абсолютно спокійно. Пані Наталю, чи ви зверталися до когось за допомогою? Звичайно, зверталися. Ту саму ніч ми телефонували в МВД, в СБУ, в прокуратуру. Я особисто говорила з міським головою, але нічого суттєво не змінилося. Ну, відговорками завершилось все. Наступного дня... Все, ми вас зрозуміли, пані Тетяно. Такі самі дії чинилися на дільниці. Але я вам хочу сказати, перепрошую, в окружній комісії. Але вчора у нас виник сумнів, чому це раптом вночі з темного кабінету виходять бойовики, тоді, коли там взагалі нікого не мало бути.